порядок припинення постачальниками житлово-комунальних послуг. Сплата за послуги – це обов'язок споживачів, передбачений як законодавством, так і договорами з надавачами послуг. На початку воєнного стану урядом було прийнято рішення, яке передбачало те, що у разі наявності у людей заборгованості за житлово-комунальні послуги, пеня і штрафи не нараховуватимуться, а послуги не відключатимуться. У січні уряд поновив можливість підприємствам припиняти надання житлово-комунальних послуг боржникам. До постанови внесено зміни, і відтепер право підприємств нараховувати пеню і за наявності боргів відключати послуги поновлено. А це тягне за собою і неможливість ними користуватись, і додаткову плату за їх підключення. Відповідні зміни стосуються плати за холодну та гарячу воду і передбачені постановою уряду від 29 грудня 2023 року за номером 1405. Отже, воєнний стан не звільняє громадян України від сплати за комунальні послуги. Сплата за житлово-комунальні послуги має відбуватись відповідно до законодавства і договорів. У протилежному випадку надавачі послуг зможуть застосовувати всі передбачені законодавством важелі впливу на боржників. Певний мораторій стосується лише територій, де відбуваються бойові дії. Що робити споживачам та або членам їх сімей, які покинули своє місце проживання? Якщо людина виїхала з домівки, де нема приладів обліку, на понад чим 30 днів, то їй треба обов'язково надати постачальнику води або та управителю багатоквартирного будинку, підтверджуючи документи. Утім, майте на увазі, що за опалення й управління багатоквартирним будинком усе одно доведеться заплатити, навіть якщо ви не проживаєте в квартирі понад 30 днів. Які документи можуть підтвердити відсутність людини за місцем проживання? Це можуть бути довідка з місця тимчасового проживання, роботи, лікування, навчання, проходження військової служби, у тому числі отримані в іноземній державі, відбування покарання тощо, іншого документа, що підтверджує право на виїзд з України чи в'їзд в Україну у відповідний період часу, в електронній або паперовій формі відповідно до умов договору. Що робити, якщо період відсутності споживача перевищує 6 місяців? У такому разі споживач, якщо він хоче продовжити не сплачувати за комунальні послуги, у місячний строк з моменту закінчення кожного 6-місячного періоду зобов'язаний надавати оновлену заяву з відповідними підтверджуючими документами в електронній або паперовій формі. Мова йде про ситуацію, коли нема приладу обліку. Як направити ці документи? Так, щоб потім можна було довести, що ви це зробили. На електронну пошту направляють відскановані копії заяви та документів. На поштову адресу – копії документів рекомендованим листом з повідомленням про вручення. При цьому важливо зберігати документи, які підтверджують отримання вашої заяви – СМС, корінець про вручення листа. Висновки. У разі несплати або оплати за комунальні послуги в неповному обсязі споживачам, які проживають на неокупованих територіях і територіях, на яких не ведуться активні бойові дії, за наявності заборгованості можуть відключити комунальні послуги, нараховувати пеню, стягувати борги примусово. На що потрібно звернути увагу споживачам під час припинення послуги з постачання електричної енергії? Припинення постачання електричної енергії споживачу здійснюється згідно правил роздрібного ринку електричної енергії, затверджених постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 14 березня 2008 року за номером 312. Оператором системи розподілу за умови попередження споживача не пізніше, ніж за 5 робочих днів до дня відключення. Електропостачальником за умови попередження споживача не пізніше, ніж за 10 робочих днів до дня відключення. Попередження про припинення постачання електричної енергії оформлюється після того, як встановлено факт наявності підстав для відключення. Наприклад, накопичився великий борг.
Для повідомлення споживача йому надається окреме письмове повідомлення, у якому зазначаються підстава, дата і час, з якого електропостачання буде припинено. Датою отримання таких попереджень буде вважатися та дата, коли повідомлення особисто вручили. Це підтверджується підписом одержувача. Якщо повідомлення направлено рекомендованим листом, то датою вручення вважатиметься третій календарний день від дати отримання поштовим відділенням зв'язку, в якому обслуговується одержувач. Якщо споживач відреагував, сплатив борг, належним чином це підтвердив, постачання електричної енергії споживачу не припиняється. Відновлення електроживлення електроустановок споживачам, які були відключені від електромережі, проводиться після 100% оплати заборгованості, включаючи також оплати витрат, пов'язаних з відключенням та повторним підключенням електроустановок споживача або за умови укладання договору реструктуризації заборгованості. Для цього споживачу необхідно звернутися до центру обслуговування клієнтів, провести звіряння розрахунків за електроенергію. У випадку, якщо споживач не згоден з сумою боргу, надати квитанцію про сплату заборгованості або укласти договір про реструктуризацію заборгованості, отримати рахунок на оплату витрат, пов'язаних з відключенням та повторним підключенням електрообладнання. Який порядок припинення газопостачання? Відповідно до пункту 27 розділу 3 правил постачання природного газу, затверджених постановою НКРЕКП від 30 вересня 2015 року за номером 2496, якщо побутовий споживач не здійснив оплату за спожитий природний газ протягом 10 днів після строку, визначеного договором постачання природного газу, постачальник має право здійснити заходи з припинення постачання природного газу споживачу шляхом направлення споживачу письмового повідомлення з відміткою про вручення, з вимогою самостійно припинити споживання природного газу за рахунок перекриття запірного пристрою перед газовим приладом та допустити представника постачальника за пред'явленням службового посвідчення на об'єкт для пломбування запірних пристроїв, що має здійснюватися з дотриманням техніки безпеки. При цьому в повідомленні про припинення споживання природного газу постачальник має зазначити підстави та дату припинення газоспоживання, яка не може бути раніше, ніж через 3 дні після дати отримання повідомлення. Побутовий споживач, що має прострочену заборгованість перед постачальником за послуги з газопостачання, не має права протидіяти постачальнику або оператору ГРМ у заходах із припинення газопостачання та на письмову вимогу постачальника має самостійно припинити власне газоспоживання. Припинення газопостачання не звільняє побутового споживача від обов'язку сплатити заборгованість за фактично спожитий природний газ. Відновлення газопостачання споживачу здійснюється за умови оплати простроченої заборгованості за природний газ за договором або складання між постачальником та споживачем графіка погашення заборгованості та відшкодування витрат постачальника на припинення та відновлення газопостачання. Якщо з цих питань ви потребуєте безоплатної правничої допомоги, звертайтесь за консультаціями за телефоном контакт-центру системи безоплатної правничої допомоги за номером 0800 213 103 або до найближчого бюро правової допомоги.